бути мертвим живучи. Насправді, це я почув від свого одного з клієнтів, тому що висловлювалось так дуже багато людей. І що вони мали на увазі? Смерть під час того, коли ти живеш, коли ти вже не маєш енергії жити. Це відчуття, коли ти в апатії, коли ти в депресії, коли ти нереалізований, коли ти не маєш якоїсь сили навіть на те, щоб зробити крок до цієї реалізації. Це винос такий, знаєте, з берегу в океан, а потім різко в скелі. І таких дуже велика кількість поворотів в нашому житті. Я би сказав навіть, що їхній погляд, він має дуже тверду адекватність. Я би сьогодні хотів з вами його розібрати. Як я отримав цей коментар? Вони говорили, відповідь на моє запитання, Ростислав, знаєте, чому я хочу досягнути результату? Не для когось, не для них, не для них, не для них, не для них, не для мого тіла. Я хочу зрозуміти, що відбувається зі мною. А цю відповідь я отримав від них на запитання. Просте, банальне. Запитання, навіщо вам це? Для чого ви хочете це здобути? Вам погано так жити? Надлишкова вага? Ну, нічого вас не тривожить, ви здорові. Навіщо ви прийшли до мене на нутриціологію? Щоб покращити своє тіло? Чи що ви хочете зробити? І взагалі, заради чого це все? Дехто роздумував хвилину-дві, дехто відповідав моментально. Каже, Ростиславе, стоп, я знаю причину, я знаю, вона дуже цінна для мене, тому що я живу, але я не відчуваю, що живу. Тобто, виходить так, що людина зафіксувала точку свого життя в 20-21 рік, а далі вже каже, що це було не зовсім життя, що це була якась апатія, дисбаланс енергії, скажімо так. Можливо, навіть повноцінна відсутність. Людина не відчуває цього задоволення ні від тіла, і тіло не ділиться з нею енергією. Це нормально, тому що велика кількість людей саме заради цього мають досягати свого результату. Щоб підніматись в енергії, щоб реалізовувати свої цілі. Знаєте, я собі деколи думаю, якщо би я, наприклад, попередні роки, коли я не мав змоги поїхати навіть сюди повідпочивати, в мене не було фінансів, або в інші країни, там де я побував, в мене не було просто на це грошей. І якби я не зробив перші імпульси, які були мені дуже дискомфорт, дуже незручні, я би ніколи не міг насолоджуватись красою певну кількість років. Тобто, я вважаю, що є імпульси, які дуже страшно зробити. Цей страх ламає, він тисне, він давить. І знаєте, коли я був в бабусиному будинку, жив біля Львову, ось, в мене не було нічого. У мене були тільки одні проблеми, кредити. Я пробував з того всього викарабкуватись, тому що кредитами я сам себе загнав, відкрив був дуже велику кількість різних проєктів, інвестування, де прогорів, були проблеми з бізнесом, з магазинами, тому що довелося потім їх продати. Але поступово, Бог дав мені віру в те, що я можу досягнути цей результат і бути, наприклад, взимку, там, де я хочу, там, де от зараз я знаходжусь з вами у грудні, ось тут, в грудні. Та? І я, наприклад, до цього часу не міг собі уявити, що це взагалі реально. Зараз для мене це, слава Богу, якийсь такий, знаєте, показник, ну, радості є мінімальний, але раніше це була моя уява. Я лежав тоді, пам'ятаю, останнє сонечко бабиного літа, я ловлю його і кажу собі, я хочу, щоб це сонечко було постійно в теплі, тому що от мої косточки, щоб прогрівались, кісточки, моє тіло, мій жирок, мої біцепси, щоб я собі ходив в футболці, коли захочу, та, зимку. Але для мене це було нереалістично, тому що я тоді потім закривався, і вже починався жовтень, листопад, були слякоть, дощик, і я відчував якийсь стан такий апатій. Мене це боліло, накипіло, але душа відчувала, що це можна реалізувати. І ось так само ця людина, вона теж відчуває цю біль, цю апатію. Коли вона приходить до мене, вона розуміє, що це той шанс, який я тоді мав, тому що в мене був шанс тоді викластись останніх кишенькових грошей, робити перші візи, робити перші подорожі, пробувати. Перша була Польща, потім була Венгрія, Будапешт. І так поступово мій список країн збільшувався. Я навіть не усвідомлював, як це. У мене були кредити, у мене було багато проблем з грошима, тому що я в них себе загнав. Я створив багато продуктів для людей, але я їх так не розповсюджую, як це було необхідно. Я отримував значні коливання в своєму стабільно такому, знаєте, адекватному відношенні до життя. Але щось мене підштовхувало, давало мені по задниці. Я зараз стою з вами, говорю біля вулкану, там, де лежить сніг, тут сонечко, гори, океан шумить. Вибачте, до речі, за шум, якщо вам буде дуже сильно його чути. Але я думаю, вам він буде приємним. Ось таким чином трансформація пройшла. Я виріс в того, ким став. Але це було затрачено час. Я близько 2 років трансформовувався, щоб реалізувати цю ціль. Навіть якщо зі мною щось станеться, я помру, я буду дуже дякувати Богу за те, що цих 4-5 років я зміг це реалізувати, прожити там, де я хотів. Знаєте, це одна з дитячих мрій була реалізована. Так само людина, вона каже,
Я ніколи не мав пресу. Вони деколи до сліз говорять. Я ніколи не мав пресу. Я завжди був якийсь товстий, несимпатичний. Я собі не подобався. Каже, я навіть не знаю, як мене жінка полюбила, як мене друзі люблять. Я розумію, що вони люблять мене за те, ким я є. Але я ще хотів би їх вражати і мотивувати, надихати своїм тілом. Ростиславе, я хочу жити, я хочу давати енергію, я хочу бути плюсом в цьому світі. Я хочу давати стільки драйву людям, що вони відчували, що я є поруч, а не просто пустотою. Тому що всі такі, чорна маса, 97-99%. Тому я хочу попросити вас і наголосити зараз ще раз. Ці люди, вони проходять через біль, тоді в них є мотивація. Якщо у вас є зараз апатія, ви відчуваєте, що депресія приходить кожного дня через тіло, через внутрішнє відчуття знесилення, дуже часто спите, виснаження органів, лікарі говорять, що у вас щось не так з здоров'ям. Візьміть, переосмисліть це в плюс. Найдіть плюси, що можна зробити, які дії можна зробити. Вони можуть бути дуже страшними. Деколи до мене приходять на консультацію, такі трусяться, кажуть, я не знаю, я боюсь дієти. Я кажу, у вас буде раціональне харчування. Так само ви маєте це заспокоїти. У вас має бути раціональний підхід до усього. Раціональність. Тому ви будете рухатись поступово. Звісно, вас буде коливати, це як хвилі. Особа, яка удосконалює свої навики. Ви людина, яка заохоплює всі свої контрольні органи. Мозок не керує вами, ви керуєте ним, ви особистість. І якщо ви думаєте, ці люди, які мені це говорять, вони досягають результату, вони пробивають цю стіну, яка між ними і їхніми мріями. Вони кажуть, Ростиславе, це неймовірно, інкреїбле, кажуть по-іспанськи. Це фантастично, це класно, я в енергії. Я не думав, що раціональне харчування може бути настільки класним. Я відчуваю себе в енергії, і це пройшло 3 тижні. Перший пункт виконано, і далі, більше часу. В житті не збавляється проблем, вони ростуть, падають, знову ж таки. Але й ви наскільки підготовлені, наскільки ви закалили себе. Ось таким чином нам потрібно мислити, таким чином нам потрібно активовуватись. Знаєте, я хотів поділитися цими аргументами, тому що на консультаціях ці люди, які приходять з такою ціллю, які признають правду, які проходять через біль, вони досягають результату. Кожного з нас буде валити на коліна, піднімати, валити на коліна. Рано чи пізно прийде наш час. Але дякувати Богу за те, що в нас є. Дякувати Богу за те, що ми вже досягнули. І дивитися, де можна покращитись. Це буде круто. Дякую вам, що були зі мною. Під відео заглядайте, там подаруночок в коментарях. Переходьте прямо зараз, змінюйте своє життя. Це такий подаруночок, який би я сам коли скачав, я не знаю, як би моє життя трансформувалося. Але якщо ви цього не зробите, воно не зміниться. Тому що якщо ви додивились це відео до цього моменту, ви заслуговуєте на цей подарунок. Швиденько в коментарі ставте підписочку, лайк і рухаємось до ваших цілей. Тому що в подальшому відео будуть більше фактів, більше аргументацій, більше саме конкретних дій, як реалізовувати вашу ціль. Окей? Па-па!